Доброго вечора, ми з Вінниці. І сьогодні ми передаємо Северинівській громаді допомогу від Вінницької обласної військової адміністрації. Скорочено ВОВА. Ось. Тому, поки ми цим займаємось, ви зможете подивитися наш улюблений номер з Ліги сміху. Вінницькі, зустрічайте. После скандала с Харви Вайнштейном по всему миру прокатилась волна заявлений о сексуальных домогательствах. Украина не исключение. В Печерском РОВД. Доброго дня, прийміть заявление. Так, жіночка, а що сталося? Мене сексуально домагалися. Хто? Віталій Білоножко. Хто? А ви пам'ятаєте, як все відбулося? Чи пам'ятаю я, господі? Так. 1996 год. Трускавець. 11:00 я виходжу з бювета. Іду на грязі, після грязі в народонові ванни, як то кажуть, із грязі в князі. Після цього мене чорт дьорнув піти на електрофорез. Там Віталік мені запропонував побувати в ньому в полулюксі. А в Трускавці, як кажуть, увидеть полулюкс і умереть. А що я? Я согласилась. 42 года, молода, дурна. І там в полулюксі сталося, як каже молодежь, оце волшебство. А як вас звати? Світлана Білоножко. Що ви мені голову морочите? Віталій Білоножко, це ваш чоловік, забирайте цю заяву і йдіть звідси. Ну а як нам повернути популярність? А? Настав